Ну що б здавалося вода? Це H2O і більш нічого. Та без води нема життя. Вона основа світу всього. Найважливіша рідина для всіх створінь та організмів. Землі артерія вона перебуває в станах різних. Чи лід, чи газ, чи рідина, однаково вода важлива, у ній уся краса земна, у ній природне всяке диво. Струмок, ріка удаль біжить, і джерельце немов співає. Послухай пісню цю хоч мить, і вже душа відпочиває. Вода здоров'ю вірний друг, вода цілющу силу має, вона лікує від недуг, з душі і тіла бруд змиває. Дає нам силу, прохолоду, очам дарує насолоду, вода здоров'я і життя, безцінна формула буття.